Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Чорнобильці у Харкові взяли в облогу пенсійний фонд. Кажуть, не підуть, доки їм не виплатять належні кошти, які вони відсудили у держави. Складається впечатлення таке, що тут руководять нами в країні временщики, які прийшли, як можна більше треба зняти з цієї держави. Підприємці, афганці та чорнобильці знову збираються мітингувати. Поступки, на які раніше пішла влада, планується скасувати. Будь-яке комунальне підприємство на сьогодні може, не проводячи тендеру, закуповувати за будь-якою ціною, в тому числі, яка містить в собі корупційну складову, так звані відкати. Бізнес по комунальному. У Харкові та області щомісяця збільшується кількість підприємств комунальної форми власності. На чию користь? Отже, деталі. Чорнобильці доведені до відчаю. Сьогодні вони прийшли до обласного пенсійного фонду та відмовились його залишати, доки не отримують гроші, які їм заборгувала держава. Початок на 5 вечора. Двері пенсійного фонду зачинені на замок. Охоронець на спробу знімальної групи АТН потрапити всередину відповідає, що робочий день закінчено, тому директор наказав нікого не пускати. Проте чорнобильці, що знаходилися на той час у приміщенні, змусили охоронця впустити пресу. Справа в тім, що ліквідатори розпочали тут безстрокову акцію протесту. Вони вимагають виконання рішення судів. За їхніми словами, заборгованість у виплатах наразі тільки по Харківській області складає понад 158 мільйонів гривень. Віце-прем'єр Сергій Тігіпко, стверджують ліквідатори, запевнив на засіданні робочої групи у Києві, що усі борги будуть погашені до кінця жовтня. Проте обіцянки так і лишилися обіцянками. Тому харківські чорнобильці пішли на відчайдушний крок, прийшли зі своїми вимогами до пенсійного фонду і відмовилися залишити будівлю. Ми не нарушаємо сейчас закон. Мы не препятствуем нормальной работе этого учреждения, но мы его не покинем. Не покинем, пока наши требования не будут удовлетворены. Если суд принял решение, и суд не имеет обратной силы, то о чем еще можно говорить? Если игнорируется решение судов на уровнях вот, государственных структур, о чем можно говорить? Мы не требуем вот такого большого чего-то, мы требуем выполнить все, як прописано буквою закону, не більше. Проте чиновники обласного пенсійного фонду стверджують, що вирішення проблем чорнобильців не в їхній компетенції. Ті виплати, які по чорнобильським виплатам, чорнобильські, і якщо ми візьмемо, піднімемо закон, то, що ми об'ясняли нашим чорнобильцям, уважаємо, це средства державного бюджету. Тому для того, щоб виплатити, вони повинні бути заложені в державний бюджет. Протестувати саме на державному рівні пропонує і голова Харківської міської організації «Союз Чорнобиль Україна» Анатолій Губарєв. Він закликає розпочати акцію з 1 листопада під Кабміном. Що стосується акції 1 ноября, безусловно, така акція повинна бути проведена. Более того, я считаю, что эта акция должна быть не только 1 ноября и не столько 1 ноября. Она должна быть бессрочной акцией до того момента, пока мы в законодательном порядке не решим все-таки вопросы выплаты и пенсионных обеспечений чернобыльцев. Між тим, ввечері до обласного пенсійного фонду стали підтягуватися колеги чорнобильців. Станом на 18-ту годину їх було вже близько 50. Перша перемога вдалося ззовні, попри спроби охорони завадити, занести питну воду. Перша втрата жінці-ліквідатору стало погано, довелося викликати швидку. Чорнобильці не збираються залишати пенсійний фонд, доки не отримують борги. До речі, вже четверту добу аналогічна акція протесту триває у Лозовій. Віталій Лапскір, Андрій Домовой, агентство «Телевідня Новості». Підприємці, афганці та чорнобильці знову збираються мітингувати. Поступки, на які пішла влада для малого та середнього бізнесу після податкового майдану, у найближчому часі зникнуть. Парламентарі в другому читанні вже підтримали законопроект про внесення поправок у податковий кодекс та підзаконні акти, які повернуть старі правила для контролюючих органів. Тим часом кількість приватних підприємців, які хочуть працювати легально, стрімко зменшується. Бізнесмени закривають власні справи та чекають більш сприятливих умов для ведення підприємницької діяльності. Економісти порівнюють нинішню ситуацію з Голодомором та наводять дані рейтингів, де Україна втрачає позиції для розвитку вільного бізнесу. Репортаж Наталі Білокудрі.
Олександр Литвиненко зареєструвався приватним підприємцем у 1992 році, починав з продажу товарів народного вжитку. За 20-річний термін роботи набув досвіду і в бухгалтерській справі, і в юридичній, і в законотворчій. Але 4 місяці тому зіткнувся з так званим «безпреділом» по-харківськи. Його торгівельний кіоск, який стояв на проспекті Гагаріна, зацікавив владу. І не дивлячись на всі документи, які дозволяли Литвиненку розпоряджатися своїм майном, у чоловіка у примусовому порядку його відібрали. Ну і ночі у мене його украли. Вместе с товаром, без меня. И поэтому в данный момент я как бы безработный предприниматель. Без своего, без своей собственности, без своего как бы лишенного права торговать. Щоб повернути право на торгівлю, Литвиненко вже пройшов районну та міську прокуратуру. 5 разів йому відмовляли у порушенні кримінальної справи, в кулуарах пояснюючи, що він пішов проти системи і нічого не доб'ється. Просто закритися чоловік не згоден і планує дійти до Європейського суду, на відміну від багатьох інших, які заморозили свою діяльність. Много моїх знайомих, які в зв'язку з тим, що їх знесли, в зв'язку з тим, що їх перевірками задавили, як би, просто не мають возможности дальше продолжать свою деятельность. Им проще закрыться, чем как бы через какие-то препятствия, которые власти устанавливаются, перешагивать. Это требует очень больших финансовых возможностей и очень большей нервной нагрузки. Поэтому многие говорят, я пережидаю. У вагомішого гравця на ринку товарів та послуг харківського супермаркету «Рост» влітку теж виникли неабиякі проблеми з податківцями та правоохоронцями. Ті запідозрили мережу торгівлі неякісними лікеро-горільчаними виробами. Десант людей у формі днював та ночував у супермаркетах, шукали підробки, майже нічого не пояснюючи адміністрації. Ростівці, в свою чергу, запідозрили ревізорів у меркантильних інтересах і пішли на принцип. Замовили експертизу, яка врешті-решт довела – вся продукція якісна, претензії не обґрунтовані. Репутацію супермаркета поплюжили даремно. Урок від податківців обійшовся супермаркету в 500 000 гривень. Щоб захищатись від можливого повторення інциденту, довелось взяти на роботу цілу команду правників. Ми усилили свою юридичну группу, так расширили, вернее, увеличили кадровый состав бухгалтерии. Для нас это самый важный щит в защите от фискальных, незаконных каких-то либо претензий, так. Поэтому мы действуем строго в законодательной основі. Економіст Наталя Внукова каже, що розвитку в Україні малого та середнього бізнесу заважають, по-перше, драконівські податки, по-друге, неможливість розвивати сферу якісних послуг, якої фактично немає в державі. Щоб створити конкуренцію, потрібна ліберальна політика від влади, яка б зважилася на шокову терапію та дозволила бізнесменам-початківцям не сплачувати деякі податки. Філософія бізнесу міняється. Вона міняється не тільки зв'язана з внедренням налогового кодексу, вона міняється в світі взагалі. И поэтому вот это и есть проблема. Плюс малые предприятия, которые открываются, из них по общей статистике мировой 80% закрывается в первый год. И поэтому от того, что будут новые открываться, новые закрываться, поэтому основная задача обеспечить быстрые темп, быстрые процедуры открытия и такие же быстрые процедуры закрытия. Колега Внукової Тарас Данько взагалі каже, що умов для вільного підприємництва в Україні нині немає. І це підтверджують рейтинги. У світі по умовам ведення бізнесу за останні півроку Україна скотилася зі 145-го місця на 151-е. Данько порівнює нинішніх митарів з комісарами часів Голодомору. То так само ж тоді було. Тобто, ну як, треба просто забрати у селянина все, треба його утиснути, а потім раптом як чомусь виник голод. Що не було зрозуміло, ну тепер ми виясняємо, чи було це спеціально сплановано таким чином, чи було незрозуміло, що буде голод, якщо забрати все у людей і не дати їм можливість працювати. Але факт і факт, що зараз ми повторюємо те саме, але вже на рівні підприємництва. Голова Харківської міської профспілки підприємців Олександр Шармар додає ще цифр. З початку року припинили свою діяльність 800 тисяч підприємців по всій Україні. Харків – не виключення. Нові правила роботи та наведення порядку, які активно втілюють у життя земляки президента Януковича, поширюються з шаленою швидкістю по всіх регіонах, каже Шармар. В основному йдуть зараз ребята в Донецькі, які займають определені пости навіть в Харкові. Распределение идет. И я так понимаю, что складывается впечатление такое, что здесь руководят нами в стране временщики, которые пришли, как можно больше надо снять с этой державы, превратить ее в пустыню, сделать уже и так на грани выживания люди. Вы понимаете, и коммуналка растет, и поборы, и налоги. У так звані псевдореформи та обіцяні демократичні перетворення після податкового майдану підприємці вже не вірять. Кажуть, що з 1 січня наступного року податковий кодекс повернуться норми та поправки,
поправки, у тому числі повернення перевірок та санкцій від податківців, а також додаткові податки для спрощенців. Проєкт про внесення змін до законопроєкту вже проголосований у другому читанні. Якщо президент не накладе вето, підприємці обіцяють безстрокову акцію непокори. 3 листопада на Майдан Свободи планують вийти афганці, чорнобильці та підприємці на спільну акцію протесту. Головні вимоги – розпуск парламенту та відставка уряду. Такі ж самі пікети плануються по всій території України. У Харкові обіцяють зібрати кілька тисяч чоловік. Наталя Білокудря, Аркадій Шовський, Євген Руденко, агентство телевізійні новості. Вчителі обсміяли прем'єра Миколу Азарова, а він звинуватив їх у вихованні негідників. Виступаючи на 3-му всеукраїнському з'їзді працівників освіти, Азаров з гордістю почав розповідати про зарплати педагогів. Мовляв, протягом цього року його уряд аж 5 разів піднімав зарплатню працівникам освіти. У відповідь почув несхвальний гул та сміх. В 2011 году мы 5 раз поднимали уровень заработной платы. На немножко, но поднимали. Так, интересная реакция. Этого что, не было? Не слышу ответа. Было, да? Азаров звернувся до міністра освіти Дмитра Табачника з питанням, наскільки піднялася зарплата за минулий рік. Той зазначив, що директор середньої школи ще рік тому в середньому отримував 2180 гривень, а зараз 2530, що викликало ще більше гомін у залі та вигуки «неправда». Тоді прем'єр підбив своєрідний підсумок, оскільки уряд кожен місяць піднімає витрати на оплату праці, то вчителі мають вірити тим цифрам, які є. Те, що відповів освітянам докором в тому, що вони виховують негідників, які здатні смажити на вічному вогні яєчню, повідомляє РБК «Україна». Таким чином, пригадав скандальні витівки взимку та влітку. Зокрема, студентка Ганна Сінькова була за це заарештована і стверджувала, що мала на меті привернути увагу влади. Мовляв, у вічному вогні в повітря спалюються гроші, які так потрібні живим ветеранам війни. Бізнес по комунальному. У Харкові та області кожного місяця збільшується кількість підприємств комунальної форми власності. Ці установи не лише обслуговують громадян у сфері ЖКГ, а надають інші послуги та виробляють різноманітні товари. За законами економіки, говорять фахівці, таке збільшення КП повинно свідчити про наявність вільних грошей в бюджеті, які можна направити на отримання прибутку. Але поки поява цих установ на збагачення місцевої казни чомусь не впливає. Створення комунального підприємства – тепер майже обов'язковий рядок у програмі місцевих сесій. Напередодні облрадою було ухвалено рішення про створення нового КП «Облземпроект». Підприємство, де будуть працювати 15 чоловік, зобов'язано забезпечити проведення земельної реформи, зокрема роботи із землеустрою та оцінки землі. Для цього у статутний фонд підприємства із бюджету було виділено 100 тисяч гривень. Хоча ініціатори створення підприємства запевнили, більше брати гроші платників податків, нові комунальники не будуть. Підприємство буде хозрасчетным, будет иметь возможность зарабатывать самостоятельно и в качестве дополнительных услуг будет принимать заказы от юридических и физических лиц на изготовление документов по землеустройству. Це рішення було пролобійовано біло-блакитною більшістю, хоча опозиціонери ще на комісіях заперечували. Мовляв, потрібно не просто давати гроші у статутний фонд та створювати нові робочі місця для посередників, а й аргументувати, як саме підприємство впорядкує ситуацію у земельній сфері. Наша позиція, ми за перегляд зараз тої кількості комунальних підприємств, які є в Харківській області, з тим, щоб можна було визначити, які потребує Харківська область, які не потребує, після того створювати якісь інші нові. У нас є управління земельних ресурсів, у нас є державний кадастр у Харківській області, і зараз ми ще земпроєкт додатковий створюємо і виділяємо на нього гроші. За принципами економічної доцільності, пояснює доктор економічних наук Наталя Внукова, КП створюються або для надання якоїсь необхідної унікальної послуги населенню, яку не надають інші підприємства, або якщо сам орган самоврядування бажає стати конкурентно спроможним бізнес-гравцем і має для цього достатньо грошей і впевненість щодо прибутковості цього підприємства. Адже не лише статутний фонд, а й всі витрати по створенню установи лягають на громаду. Якщо воно буде убиточним, ось тут виникає складний питання, хто буде покривати убитки. Ну, убитки, звісно, буде покривати бюджет.
Поэтому вот тут как раз стоит основной вопрос о контроле за тем бизнес-планом, который заложен в создание самого комунального предприятия. Наразі, як свідчить офіційний сайт міського інформаційного центру, до речі, це теж КП, у Харкові існує 42 комунальних підприємства. Директор департаменту комунального майна Михайло Фатєєв називає іншу приблизну цифру, їх вже більше 60. Хоча й вона не є остаточною, адже при різних департаментах час від часу відкриваються якісь цехи. Зовсім нещодавно мерія оприлюднила ідею про купівлю лінії з виробництва склопакетів. При цьому Фатєєв не говорить, скільки та які з цих підприємств є збитковими чи неприбутковими. А ось висновки КРУ свідчать, що 37 міських КП, перевірених ревізорами минулого та цього року, припустилися фінансових порушень, які призвели до матеріальних та фінансових втрат. Серед них такі, як парки відпочинку, аптеки, муніципальне паркування, палац спорту, ритуал, комбінат дитячого харчування тощо. Програшно виглядають бізнес-плани КП і відповідно до звіту директора департаменту бюджету і фінансів Тетяни Таукешової про виконання бюджету 2010 року. Там сказано, що у порівнянні з 2009 роком обсяги надходжень податку на прибуток від міських комунальних підприємств зменшилися з 25 мільйонів гривень до 6,5 мільйонів. Тобто всі міські КП заробляють, а прибуток вони повинні надавати до міського бюджету близько 26 мільйонів гривень. Це в той час, як лише фінансова допомога, без компенсації пільгового проїзду і лише одному підприємству міське Електротрансу у цьому році склала 36 мільйонів гривень. За даними того ж фіндепартаменту. Для КП «Парк Горького», за реконструкцію якого, як пропонували експерти, могли б заплатити інвестори, муніципалітетом була запозичено 20 мільйонів євро. Скільки ще установ отримало допомогу, чиновники знову не коментують. Як можна вважати, к примеру, якщо за счет средств городського бюджету перекладається водовод, або ремонтується якесь обладнання, как, кстати, за счет средств городского бюджета, так и за счет средств государственного бюджета. Считать ли это помощью бюджета или не считать? Либо это ліквідація аварійної ситуації. Але виходить, підраховують експерти, що в такому випадку харків'яни щонайменше три рази оплачують існування деяких комунальних підприємств. Адже спочатку гроші з бюджету виділяють на їхнє створення. Потім знову ж за рахунок бюджету або безпосередньо за тарифами оплачуються роботи та товари КП. А втретє знову ж з бюджету збитковим установам надають матеріальну допомогу. Чи, як висловлюється Фатєєв, ресурси для усунення аварійної ситуації? Хоча запевняє експерт ЖКГ Михайло Гаєцький, вся ця нестача коштів у підприємств ЖКГ – фікція. Ці установи були б прибутковими і без постійного підвищення цін за умови правильного розрахунку тарифів, які наразі майже повністю приховані від споживачів, та відсутності відкатів під час роботи з підрядниками. Все залежить, от, во-первых, від руководства підприємства самого, так? Плюс, если это предприятие коммунальной собственности, значит, это напрямую зависит от органов местного самоуправления, то есть от мэра. Если там прозрачные схемы и все делается в рамках законодательства, такое предприятие убыточным быть не может априори. Оно будет приносить прибыль. Тому що за рубежом ці підприємства, я ще раз говорю, це підприємства приравнюються к підприємствам торгівлі. Але далеко не всі харківські КП – монополісти, які надають стратегічні для життєзабезпечення міста послуги. У якості комунального підприємства, незважаючи на розвинутий ринок охоронних послуг, мерією створена власна структура, яка прославилася серед городян своїми репресивними заходами. Ціла низка КП виступає посередниками між громадою та департаментами і збирає гроші з харків'ян за численні довідки. Крім цього, ще частина створених КП виробляє товар, такі як теслярні вироби, будматеріали, чи буде виробляти вікна, які можна купити на ринку за нижчою ціною. Щоправда, керівники підприємств, які створені за бюджетні гроші та реалізують свою продукцію також бюджетним установам, підвищені ціни пояснюють підвищеною якістю. По ціні там 1-2 гривні. У вас більше, чи у них? У нас чуть-чуть буде більше. При цьому чесна конкуренція, стверджують підприємці, з комунальниками майже неможлива. З одного боку, на бізнес за допомогою ненадання дозвільних документів тиснуть представники влади. Такий конфлікт виник, наприклад, у ритуальному бізнесі, коли з 15 приватних фірм залишилося 4, так і законодавці. Правники пояснюють, у комунальних підприємств дійсно особливе положення, адже їхню продукцію засновник, а це органи самоврядування, купує без тендеру, а тому ціна і якість приймається на свій розсуд. До
того ж, говорить юрист Василь Білоус, нові поправки до закону про державні закупівлі дозволяє і самим КП закупати продукцію без тендерів. Будь-яке комунальне підприємство на сьогодні може, не проводячи тендеру, закуповувати за будь-якою ціною, в тому числі, яка містить в собі корупційну складову, так звані відкати. І суспільство при цьому, згідно змін, яких зазнав закон про здійснення державних закупівель, воно позбавлено в інформації. Таким чином, говорять експерти, фактично узаконюється система відкатів та переведення через фіктивні фірми готівку бюджетних грошей, які закладаються в різницю між реальною та названою комунальним підприємством ціною. Виходячи з розуміння того, що і та сторона є адекватна, є, звичайно, найперше економічне припущення, що десь є заангажований з тої чи іншої сторони. Тобто це настільки очевидно, що навіть тут не треба нікому відкривати очі. Дивимось на ринкову ціну, дивимось на ту ціну, по якій відбувся контракт, і після цього можемо зрозуміти і на якість того, що за цим контрактом надано. І після цього можемо зрозуміти, хто на цьому отримав якийсь доход. А за умови декриміналізації деяких економічних статей Кримінального кодексу, говорять юристи, на Харків може чекати поява комунальних підприємств у всіх гілках бізнесу і тотальне розповсюдження лавок по ціні автомобіля. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевізійні новості. Це новини АТН. Далі у регіональному випуску. Машина была полностью под тяжелым трактором. Вызвали специальный кран, который приподняли. Жахлива аварія на Салтівці. Під колеса трактора потрапив БМВ. Загинув чоловік, відомий серед харківських автогонщиків. Лежала кошка. Эта кошка была раненая. Она такая, ну как, и светленькая, и коричневая. Ну там разные такие. Я, конечно, когда глянула, что окровавлена, я немножко отвернулась. Скажені кішки нападають на людей. В Дзержинському та Київському районах оголошено карантин. На 30 число, да, тому що вони говорять, що буде там чуть ли не буде указувати время в білетах, там ще щось прибиття, тому що в зв'язку з цим переводом часов. Чи застрягнуть потяги у часі? Україна проводить стрілки годинників назад, Росія – ні. До чого призведе часова плутанина? Подробиці у регіональному випуску далі. Жахлива аварія на Салтівці. Під колеса трактора потрапив БМВ. Шансів вижити у водія, кажуть ті, хто бачив наслідки, не було ніяких. Загиблий був відомою особою серед харківських автогонщиків. Від зіткнення з іномаркою багатотонний трактор навіть підняло над землею, а БМВ майже вся опинилася під ним. Легковик він бачив, пізніше розповідав водій трактора інспекторам, але був впевнений, повернути ліворуч БМВ йому не завадить. Водитель автопогрузчика пояснив, що автомобіль знаходився далеко, він його побачив далеко, і почав завершати маневр повороту. В результаті чого трактор, пройшов хлопок, трактор приподняло, все більше він пояснив, нічого не може. Водій БМВ загинув миттєво. Щоб дістати машину з-під трактора, довелося викликати МНС. Машина була повністю під тяжелим трактором. Визвали спеціальний кран, який приподняли. Ну, як сказати, по-человечески, живого місця не було там. Просто груда металу, з якої вирізали чоловіка. БМВ рухався по проспекту 50-річчя СРСР у напрямку Салтівського шосе. Трактор їхав назустріч та повертав ліворуч. Як все сталося та хто спровокував зіткнення, сьогодні обговорюють на кількох АЗС поруч. Про аварію на сьогоднішній зміні чули від своїх колег. Наскільки я розумію, як мені об'ясняли друзі, що не прав був водитель Т-150, тому що він не пропустив легкову машину. Інша версія. Тракторист завершував маневр, повертав на другорядну дорогу, а водій легковика їхав із значним перевищенням швидкості. Хто правий, хто винуватий, в ДАІ не коментують. Висновки робитимуть слідчі. Дане діло було передано в слідчому управлінні, по ньому були назначені експертизи. По заключенню експертиз буде встановлена причина і виновник ДТП. Водитель автопогрузчика Т-156А було свідчено, водитель був трезвий на момент завершення ДТП. Трактор належить підприємству «Комуночиствод». Колеги водія не можуть зрозуміти, як їх досвідчений товариш із багаторічним стажем міг потрапити в таку ситуацію. Хороший працівник. Я, допустим, нічого я не можу сказати за нього. Знаєте, як другий там
то ли п'є, то ли это сам. Ну так, нормальний мужчина, пішов на пенсію вже. Як стало відомо, водій БМВ захоплювався автівками, стріт-рейсингом та був членом кількох автоклубів. Йому було 28 років. Галина Шподарова, Дмитро Семенов, Андрій Домовий, агентство телевидения новости. Скажені кішки нападають на людей. У двох районах Харкова оголошено карантин. Випадки захворювання тварин на сказ зафіксовано в Дзержинському та Київському районах. Котам, які покусали жінок, було поставлено страшний діагноз. Карантин триватиме 2 місяці. В цілому з початку року в області зафіксовано 56 випадків сказу у тварин. Про те, що на Павловому полі карантин, юрба котів, що вільно розгулює вулицями, скоріш за все, навіть не підозрює. Саме їхня чотирилапа подружка нещодавно покусала літню жінку. Історію, яка стала причиною цих заходів, згадує Віра Григор'єва. Лежала кошка. Ця кошка була ранена. Вона така, ну як, і світленька, і коричнева, ну там різні такі. Я, звісно, коли глянула, що окровавлена, я трохи відвернулася. Ну, була кров уже. Ну, машина тогда ее сбила или что? Ну, кто его знает, не знаю. Я только видела, когда она лежала, потом повернулась туда и пошла. А назад, когда же возвращалась, уже ее не было. Зжалилася над твариною інша пенсіонерка. Вона підняла поранену кішку з землі, а та вкусила її за руку. Перелякана жінка звернулася за допомогою до лікарів. При попытке оказать ей помощь, кошка нанесла укус гражданки Амельченко, которая эту кошку отнесла в подвальное помещение этого же дома, где на сегодня и этого дома. И на следующий день, 17 октября текущего года, она пала. Експерти встановили, кішка була скаженою. Тепер любителька тварин отримує профілактичне лікування, розповіла головний санлікар міста Ірина Зубкова. В цьому році безхатьок, які можуть бути потенційними носіями хвороби, відловили більше 4,5 тисяч, каже спеціаліст. А ситуація тільки погіршилася. У нас в этом году получается, что 46% были нанесены покусы это животными, которые имеют хозяевов. В прошлом году этот показатель был меньше. Останній випадок стався у приватному секторі Київського району. Жінка звернула увагу на незвичну поведінку свого кота, вирішила показати його лікарю, але дорогою той вкусив господарку. Від лікарні кот був доставлений з признаками пораження центральної нервної системи, епілептичні судороги і обильне сонотечення. Учитывая, что кот не привит от бешенства, специалистами лечебницы был оставлен для наблюдения в изоляторе, где ночью пал. Він також виявився хворим, а власниця змушена лікуватися. Наразі обидві постраждалі почуваються добре, кажуть санстанції. Тим часом карантин запровадили у кількох вулицях Дзержинського та Київського районів. Усі тварини, як безхатьки, так і домашні, там будуть примусово прищеплені, запевнили в СЕС. Карантин триватиме 2 місяці. Тетяна Доцяк, Аркадій Шовський, агентство телевидения новості. У столиці Таїланду Бангкоку прорвало дамбу і почалося підтоплення вулиць у діловій частині міста. В дамбі утворилася дірка завдовжки 10 метрів, повідомляють світові ЗМІ. Люди тікають з 9-мільйонного міста, яке, за прогнозами, буде повністю затоплене в суботу внаслідок найкатастрофічнішої повені після безперервних злив. Це призвело до величезних пробок і небувалої тисняви. Охочих терміново залишити місто з кожною хвилиною стає дедалі більше. Дороги, що ведуть зі столиці на північ, північний захід, захід і схід, затоплено, передає Ньюзруком. І без того непросту ситуацію в країні ускладнюють перебої з постачанням. У ряді міст з полиць магазинів зникли рис, хліб, яйця, консерви, інші необхідні продукти. Найбільше різко відчувається брак питної води. Кількість жертв повені в Таїланді вже наближається до 400. Продовжує надходити інформація про нові втрати. В цілому постраждали не менш ніж 3 мільйони людей. У Харкові буде сухо і незначно, але все ж таки потеплішує. Такий прогноз синоптиків. Як повідомляє Харківський гідрометцентр, у суботу буде без суттєвих опадів. Температура повітря вночі близько нуля, в день 7-9 градусів з позначкою плюс, а наступні 3 дні, за даними Харківського гідрометцентру, стовпчики термометру місцями підійматимуться до позначки плюс 11. Вночі метеорологи обіцяють подекуди слабкий мороз, температура на вулиці складатиме мінус 1 плюс 4. Назад до зимового часу. До чого може призвести часова плутанина, коли Україна переходить на зимовий час, а Росія – ні? Репортаж кореспондентів АТН.
Назад до зимового часу. Після метушні між літнім та зимовим часом у Верховній Раді нарешті вирішили нічого не міняти. Тож в ніч з 29 на 30 жовтня українці переведуть стрілки на годину назад. В Інституті метрології, де зберігається державний еталон одиниць часу та частоти, кажуть, таким чином ми повернемося до свого природного часу. Прив'язка к часовому поясу йде по астрономічному часу. Тобто, по ідеї, середина пояса. А это второй часовой пояс, к которому мы переходим, это город Киев. И что такое астрономическое время? Это значит, что солнце стоит в зените в 12 часов дня. Вот это, то есть естественный пояс, это второй часовой пояс, который в настоящее время, на который мы переходим. Ну а для того, чтобы больше светового дня прихватить, то переходять на літнє время. На літньому часі залишиться Росія. Там стрілки вирішили не чіпати. Тож різниця в часі між сусідами складатиме 2 години. Перш за все, зміни позначилися на розкладі руху транспорту. Російська залізниця взагалі припинила продаж квитків в Україну, повідомляє тамтешня прес-служба, доки не підкоригують розклад руху потягів. Сюди була проблема взяти. Мені ще 2 числа потрібно було приїхати. Вот. И сюда я не могла взять на 2 число заранее. Почему? Потому что сказали в связи с переходом времени. Вот. Пока нет графика, наверное. На 30 число, да, потому что они говорят, что будет там чуть ли не будет указывать время в билетах, там еще что-то прибытие, потому что в связи с этим переводом часов теперь им нужно все компьютерные программы переделать на новое время Украины уже. «Укрзалізниця» квитки в Росію продає, однак тут попереджають про можливі зміни в розкладі і просять заздалегідь уточнювати час відправлення потягів. На 2 дні призупинили продаж квитків і на автовокзалі. Наразі його вже поновили, а розклад руху деяких автобусів змінили. «Харків-Орел, Харків-Москва, Харків-Курськ. Теперь отправляться будут на час раньше от того расписания, которое оно было. Но Харьков-Ростов, Харьков-Таганрог, Харьков-Воронеж и Харьков-Росташ остались на старом времени отправления с Харьковской автостанции №1. Олександр часто їздить до рідних в Білгородську область. Підраховує, за кордоном одразу втрачатиме 2 години. Однак повертатися в Україну буде зручніше. Росія від нас буде відрізнятися на 2 часа. Двоякое такое получается отношение к этому. То есть я могу, если выехал в 4 часа и домой приеду в 4 часа, как бы так, это замечательно. Харків'яни тим часом намагаються знайти плюси в іграх зі стрілками. Тепер, наприклад, з'являється більше часу, щоб за традицією зустріти російський Новий рік з батьками та встигнути на український до друзів. Зустрічається Новий рік в сім'ї, в теплому кругу, родственників, друзів. Самых близких, а потом уже, то есть, можно спокойно посидеть, не то что 10 минут, и побежали там по друзьям, а то есть можно спокойно посидеть с родными, уделить им время и точно так же поехать к друзьям, тоже погулять. Виникла плутанина із телевізійними програмками. Так, на офіційному сайті Першого каналу Росії сітка мовлення сунулася на годину вперед. Хоча Україна переходить на годину назад. Програма «Время» тепер виходитиме о 22-й годині за українським часом. Проте на деяких інших сайтах час виходу програми залишився незмінним. Анна Черемнова, Дмитро Семенов, агентство телевідіння «Новості». Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті АТН Харків.UA. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.